Кримські пожежники врятували молодого чоловіка, який кілька хвилин провів на карнизі будинку. Приміщення спалахнула пожежа, всі шляхи евакуації були заблоковані. Тож чоловіку довелося видертися на вікно будівлі та лягти на вузький уступ. Поруч з ним палало полум'я та вирував чорний дим. Погорілець чіплявся за стіну і карниз руками та босими ногами, перебуваючи на краю будівлі. Коли стало занадто жарко, йому довелося зняти светер і кинути його на землю. Вогнеборцям довелося рятувати чоловіка за допомогою підйомника. Тим часом біля палаючої будівлі зібрались натовпи городян, щоб подивитись, як пожежники рятують чоловіка. Зрештою, за допомогою висунної драбини його зняли живим та неушкодженим. Очевидці події вітали оплесками вогнеборців за надзвичайний порятунок.